Українцеві, який розмовляв українською мовою, потрапив в полон. І в нього був тризуб на руці. Відрубали москалі руку. І він прийшов сюди, приходить, а тут шансон русський. Як він буде реагувати? Яким чином українець має реагувати, який за свою країну руку віддав? Йому просто, в мене товариш попав в полон, Запоріжжя. І коли він приїхав назад, я питаюся, ну як, яка твоя реакція? Він каже, вони включали музичку. Бандиші. І нас, вибачайте, мордували. Я так м'яко це скажу, бо не можна цього говорити, що з ними робили. І коли я приїжджаю додому, мене ця музичка тут звучить дома, мене голова відривається. Тому говорити про те, що ми маємо толерувати, в нас є ворог. Путін цією мовою віддає наказ вбивати наших людей. Що ще треба для українців? Для того, щоб зрозуміли, кожного дня хтось з наших гине. Тому що наказ іде цією мовою. Це є мова агресора, мова окупанта.